Не лезь, блядь, дебил, сука, ебаный. Так, що по ідеї? Ми в'їбали 1, 2 на 2, потім ще 2 нема. Це час їбати ще й 4. Дебил, блядь. Она тебя сожрёт, блядь, нахуй ты. Да, Бен. Сейчас закину этого челика с пустыми аккаунтами, и мы въебем там счёт, не знаю, 9-4, 9-2, 9-3. Нахуй с челиком помириться. Ой, с челиком подружить. А, чё? А не входу теж в паті. Да. Так поникай на їхні аватарки, чел, трохи. Suck my memes. А, два пусті аккаунта. Ну, а там один пустий, другий, нормальний. Один апарт, один шорт. Апарт вас. Іди лонг, іди лонг, біжи лонг, біжи лонг, біжи лонг. Бомба в мене у сайті. Он зайшов в тунель. Не сиди там, не парься вообще насчет меня. Он побег обратно. Ты курка, дрифты, чел. Нормально, блин. Ну, иди лично, да. Це, в принципе, реально выиграл. Це, в принципе, реально выиграл. А, аж, блядь. О. А я не прийму. Йобаний офіс. Візьміть паузу, блядь! Йоб! Що таке? Не можу взяти ще, доки це не почав. Будемо брати паузу, я пропоную... Ні. Так, а брати? Та не треба, ми виграємо. Троє зараз. І... Четверо. Четверо, смисно. Без зараз. Микола мене не... Підарас! Ладно, я тебе не бешу в сорвіз. Нека, викидую пістолет, уже нахуй. Викидаю пістолет. Ну що за смокену зараз? На що робить? Не рахувайся на цей пітер! У мене 44 останні. Пожалі! Шо, блін, там... Якщо ти не перестанеш бати, то вийти, блядь! Он лоу, я му дав мінус 60. Блін, у мене такий ножик, кстати, купив недавно за трейдер, такого відео. Паттерн, паттерн жорсткий. Паттерн там наш. Зліва. На, глобал! За 3 мільйона доларів скин на дійсно, давай. Нічого, бо мені на те, що не впало в стрілі. Я, да, я просру. Ні, її сер'ю спецканить комуніст, комуніздит. Комунізм. Та тварі. Ти псе. Юй, ропа п'єтлий. Фа, мати. Варян. О, фак. I can't believe you've done this. Наш! Наш! Я зато кіл зробив хоч раз. Як йому не даю? На, бісмав. Ну, не треба, не треба, не треба, скуп. Фа, швидко це скупиш і нажимаєш вистріл, і воно б полетіло на нього. Не смій, Марик. Зараз я ось. Марик мені! Марик мені хоче кинути М-ку, тварі! Досить дуже лоу! Добре, добре. Вау! КП. О, боже, я впевнений, що цьому челіку років 28, он играл в CS 1.6, на клаве их залить энергетиками, здесь купил в новом клубе. Каждый раз, как я убрал, так бы... Осталось. Gotcha, bitch! My
Майкл Джордан на місці, на місці, Майкл Джордан. Взяв за ложку. Направо, да, тут. На що ти застрибав? На мусорник. Ні, там нічого. Що? Я бог офіса, тихо. Стой за мною. Wait a minute! Who are you? Іди умри ліпше, не дай мені гроші. Наш шакал стоять оба! Все я зараз вибігаю на мід, достаю поліцьове та й... З калькулятором світ рахує, скільки ти там получаєш за кожен раз. О, фак. Поможи! Сод один. Та вона стара грає only дробаль. Неефективно. Що ти хочеш зробити? Щоб я зараз не дробаль, окей. Оооо. Ти сейві та мапу полюбас. Микола, чекни за мапу. Я касету перемотую. Та... Та фаєром спалив. Єеее. Да. Скажи, що нам жопа. А, тобі все не каже. Так я казав, що не каже. А, поникайте на мой баланс. Маріку, ми все знаємо. Я тобі Миколу можу дати. О, дякую. Я тобі дам СГшку. Ааа! СГшку, успокойся, сатана. Один коннектор. Хорош. У мене, походу, там пішов з компа! Лайк, так може... Паузу? А наш, що? Дим... Та візьми! Дим... Дроу підкинути. Просто комп підкиньте дроу. Да. Не знаю, він себе мав показати, мене просто відкрите окно, та я чудом. А далі я відсунув корпус, то там щось таке. Ну от мені сі показав. А, ну да, показав. Ну я тепер нюхаю, то все окей. Там процес вже де проклинає просто. Я нюхаю, то все окей. Та Марк, все окей, Марк знімає наушники, там щось... Ні-ні, ні, Марк фармить Valorant з двох браузерів, то грає у КСТ. Просто його 2 гігабайта перед таким. А я млечний процесор просто. Важний раунд. Че, чого вони виграли? Там гейм. Що, блядь? Хто твой? Та єбать! Ем. О, я тобі казав! Я вижу, у мене віхта. А, да, лол. Thank you.
чуєш, а може якусь, типа, класику, но спеціально криво зіграти? І спеціально ужасно заспівати? Та не треба, мене нормально вийшло. Ні, зро... ні, а реально. Бля, проти... цей... Цоя. Ужасно співати, що? Прожитих по цвітам звізди, по імені Сонце. Чим мав в кінці збитися? Я що, клоун, банан, дебіл? Хто я? Я клоун, банан, дебіл. Просто ж шиза їде, чел. Просто сижу тут як таун. Скільки я на цьому сижу? В общему, сьогодні 6 годин, вчора 7, по-моєму, щось таке, і позавчора ще десь 5. 7 плюс 5 – 12, 12 плюс 6, чи скільки? 18 годин. Я придурок. Я потратив на це 18 годин своєї життя. Дайте, сейчас бы теламин побольше силы, дай лоточек, таурина.